На слуху. На слуху. Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонц. Вітаю вас. І девальвація гривні, і підвищення цін, можливо, і не впливали б на нас так сильно, якби у нас були зарплати кілька сотень тисяч гривень на місяць. Саме це нормальною зарплатою вважає, наприклад, голова «Укргазвидобування» Олег Прохоренко. Сьогодні ми поговоримо про те, як, власне, утримувати курс гривні, як реформувати економіку, але й про те, як формуються все-таки ціни в Україні. У нашій студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Здравствуйте, пане Андрію. Вітаю вас. Я недаремно згадала про ці сотні тисяч гривень на місяць, оскільки стало відомо, що, наприклад, голова «Укргазвидобування» отримує 400 тисяч гривень на місяць, і це тільки оклад. А ще там зараз питання йде про різноманітні бонуси, страховку преміум-класу для нього і його родини. Я вам скажу, що я була шокована цим повідомленням. І я розумію, що таких компаній, очевидно, багато в Україні, і таких людей, які отримують ці зарплати. Скільки людей мають заплатити за газ понад 7 тисяч гривень, щоб оплатити за зарплату керівнику? Ви знаєте, ми би ставились до цього спокійніше, якби мова йшла про недержавну компанію. Але оскільки мова йде про державну компанію та ще й монополіста на ринку, то, звичайно, що це, м'яко кажучи, неадекватно. При середній зарплаті в Україні офіційні на сьогодні біля 3,5 тисяч гривень. А середній пенсії біля 1500 гривень, звичайно, так є ж менше, це середня. Ну, середня, я маю на увазі, так. Так, а мінімальні пенсії, за якими живуть більшість пенсіонерів, це біля 1100 гривень. І з цих пенсій і пенсіонери, і ті, хто працюють, і безробітні, оплачують житлово-комунальні послуги, більшою частиною яких є саме оплата енергоносіїв. І в державних монополіях, які надають ці енергоносії, зарплати в сотні тисяч гривень, це, м'яко кажучи, неадекватно. Але ну так працює Кабінет міністрів, такий він встановлює зарплати. Керівник «Укргазвидобування» не може сам собі встановити зарплату, яку він захоче. Тобто це, очевидно, рішення Кабінету міністрів, бо це державна компанія. Тобто, очевидно, всім все добре. І при таких... і всі задоволені. Всі задоволені. Але цікаво, що «Економічна правда» опублікувала лист, власне, глави «Укргазвидобування» до Коболєва, глави «Нафтогазу», із проханням про цей оклад. І там, зокрема, перше речення це, я цитую, беручи до уваги ряд фундаментальних змін і реформ в Україні. А саме, перше, загальну реформу державних підприємств, активну боротьбу з корупцією. Тобто, це вважається, що високі оклади повинні бути для того, щоб люди не брали хабарі, не використовували службове становище. Але хто сказав, що це не 100 тисяч, а 400 тисяч? І я нагадую, це ще купа всіляких бонусів, і там премії будуть і бонуси не по 200 гривень. Хто вирішує це? Ми за це платимо? Безумовно, що все оплачує кінцевий споживач. Тобто ми, коли платимо за товар чи за послугу, ми оплачуємо все. Всю собівартість, включно з такими зарплатами, всі хабарі, всі відкати, вони лягають на ціну, яку ми оплачуємо. Тобто ми платимо за все. Податки, ну все, що я перерахував, все вкладається в ціну. І прибуток цієї компанії. Тому і зарплати на державних підприємствах оплачуємо ми, коли сплачуємо податки, коли оплачуємо відповідні послуги чи відповідні товари, кінцевий споживач оплачує в підсумку все. Він платить за все. Тобто ми оплачуємо от все те, про тоді що... Тоді нас повинні питати, скільки ми можемо оплатити? Ну, ви знаєте, зараз йде мова про те, щоб провести так звану велику приватизацію. І, в принципі, я вже схиляюсь до того, що краще велика приватизація, але, звичайно, за справжніми реальними цінами, тому що саме в державному секторі, в бюджетному секторі і в основному відбувається те, що ми називаємо корупцією. Оце один з прикладів. Власне, і пояснюється, що в недержавному секторі зарплати саме такі. І ось, зокрема, «Економічна правда» наводила приклад, що в глави правління «Укрнафти» Марка Ролінса разом з бонусами не менше мільйона доларів на рік дохід. Так? Да. Але тоді, знову ж таки, це пов'язано з нами. Справа ж не в тому, що ми заздримо Марку Ролінсу, а в тому, що в нас тоді буде падати нафта і далі в ціні, але бензин буде залишатися таким самим. За тією ж ціною. Ну, зв'язок між падінням ціни на світову нафту, відповідно газ, і цінами у нас в роздріб, він ще залежить, цей зв'язок, від курсу гривні. Коли за менше ніж за 2 роки іноземні валюти подорожчали втричі, а у нас енергоносії в основному імпортні,
так, і сировина для них. Тобто ми купуємо за валюту, і коли валюта втричі подорожчала за останні два роки, звичайно, що це веде за собою подорожчання енергоносіїв, пального, і тут від цього нікуди не дітися. Особливо на фоні того, що власне виробництво у нас впало, порівняно з початком 90-х, виробництво пального впало на 80 з лишнім відсотків. Тобто, власне виробництво падає тут, де ми можемо більш-менш регулювати свою собівартість, а імпорт зріс на відповідну величину. І от тепер ми по енергоносіях, по сировині для енергоносіїв, ми дуже імпортозалежні досі. Це неважливо, чи це від Росії, чи з Білорусі, як у нас більшість пального зараз, так? Але ми його купуємо за валюту. І коли гривня девальвує, валюта відповідно дорожчає, це нам виходить, що ми маємо такий ефект. Світова ціна падає, в Сполучених Штатах Америки там літр – це 10 центів, так? А в нас ціна зовсім інша. Тобто власного виробництва майже немає, імпорт майже повністю, і оскільки валюта дорожчає, у нас такий добре. Дивний ефект. Тоді повернемося до газу. Знову ж таки, у нас кілька програм тому була гостею Марія Яковлева, експерт з енергетичних питань, і вона говорила про те, що для державних підприємств ренту не знизили, для спільних, здається, спільної діяльності, де держава і приватні теж не знизили, знизили ренту тільки для приватників. І я тоді, пам'ятаю, обурювалась на ефірі, як це так, така несправедливість. Але знову ж таки, коли я прочитала з приводу зарплат, я подумала, якщо є можливість такі зарплати платити, то навіщо знижувати ренту? Це якраз питання, знову ж таки, державного сектору. Поки у нас будуть от такі державні компанії, які утримуємо ми, фактично, платники податків, і як платники податків, і як споживачі. Тобто ми їх, ну, так просто кажуть, що не вигідно в нас видобувати газ, і ми оце ж змушені купувати по всьому світу, шукати постачання вигідне. Я вам скажу, що і 14-й, і 15-й рік, як це не дивно, при тій всій російській агресії, коли ми повинні ставати енергетично незалежними, так, відмовлятись поступово від російських енергоносіїв, і в 14-му, і в 15-му році у нас не зростання, а падіння власного газовидобутку приблизно на 2-3% щороку. Тобто ми замість відновлювати законсервовані свердловини, замість того, щоб запускати нові, так, ми ще знижуємо власний газовидобуток. Ну, така політика. То ви скажіть, це невигідно, чи це політика, чи це дійсно невигідно, а то якось завуальовано. Ну, не віриться справді, що там такий збитковий бізнес газ. Енергетична сфера – це одна з найбільш прибуткових. Тим більше, якщо ми говоримо про власний газовидобуток, у нас собівартість дуже низька, на порядок нижча, ніж те, що ми купуємо в Росії чи, наприклад, Білорусі. Але, знову ж таки, державний монополіст, так, нічого не цікавить керівника, як момент посади, де можна так підписувати і де можна отримувати такі зарплати, просто використовується цей момент чи період посади. Тобто політики державної, як такої, не видно. Зараз до нас телефоном приєднається Павло Кухта, експерт реанімаційного пакету реформ. Пане Павле, здравствуйте. Доброго дня. Скажіть, ну от якщо у нас така ситуація, такий розрив між доходами людей, держава не може забезпечити гідне існування більшості людей в Україні, але є і дуже високі захмарні доходи. Значить, держава повинна дбати про те, щоб гривня не девальвувала втричі, або щось робити із цінами, все-таки регулювати ринок. Ну, мусить бути якась відповідальність чи ні? Що скажете ви? Ну, ви знаєте, держава в нас вже багато років регулювала ринок гривні. Держава отримала її на певному фіксованому рівні, і, власне, це є однією з причин тих проблем. Тому що, коли цей рівень став неадекватним, ми втрачали конкурентоспроможність на світових ринках, ми починали втрачати резерви Національного банку. Вони в нас дійшли до дуже-дуже малої суми у 2014 році, та й в результаті ми побачили замість якогось поступового послабшення гривні, яке відбувалося протягом минулих років, ми побачили цю трьохкратну девальвацію. Тому я думаю, що ідея такого фіксованого курсу валюти і жорсткого регулювання, вона вже себе дискредитувала в Україні повністю. Ну, зрозуміло, то що так і має бути, все має здорожчати і люди мають страждати? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, люди страждали у даному випадку не від того, що гривня девальвувала чи поступово, чи в три рази, а просто від поганої конкурентоспроможності країни, поганих умов бізнесу, корупції і усіх інших речей. Тобто для того, щоб не страждати, треба нормально будувати своє життя, тоді не треба буде страждати. Тоді країна буде багата і все буде нормально. Ну і що, зараз ми бачили, що знов дорожчий долар? Від цього не зрятуватися, на жаль.
То що, долар може дорожчати і надалі? Ми ж знаємо, яка вже була ситуація. Я не думаю, що долар буде дорожчати зараз надалі. Конкретно останнього місяця, це все ж таки така більш коротка історія. Це пов'язано частково зі світовими ринками, частково з великими бюджетними витратами наприкінці минулого року. Тобто, ну, ця тенденція, вона сповільниться, зупиниться, потім повернеться. Але, ну, якщо говорити довгостроково, якщо говорити так, як українці живуть, то треба розуміти, що для того, щоб мати сильну валюту, сильну економіку, багато жити, ну, цього не можна добитися якимось там, що держава прийде, вона врятує, вона відрегулює, що зробить. Цього ніхто не зробить, mm-hmm. самих людей. Зрозуміло, пане Павло, це був Павло. Дякую, дякую вам, пане Павло. Зрозуміла ваша думка. Це був Павло Кухта, експерт реанімаційного пакету реформ. Тобто держава не веде, не несе відповідальності, пане Андрію? Ні, власне, я трошки так, м'яко кажучи, не погоджуюсь з позицією. Ну, почнемо від поняття фіксований курс. Держава дійсно не може зафіксувати ні ціни, ні тарифи, ні курс, але держава може забезпечити фіксований курс. Чому у нас відбувся такий провал і те, про що говорив шановний експерт, коли зменшувались різко золотовалютні резерви і так далі. Тому що ми закуповували надто великі об'єми російських енергоносіїв. У нас імпорт зашкалював. Тобто це була така політика, як ми тепер розуміємо, це така була свідома політика так званої попередньої влади. Просто знищувати українську економіку через от таку, такий підхід. Тобто ми закуповували об'єми російських енергоносіїв, які нам були, ну, зайві в три рази, як ми тепер бачимо. Тобто так, зараз ми закуповуємо, який підписала Юлія Тимошенко, це ж 50 мільярдів так, доларів на рік. Десь. Безумовно, зараз ми закуповуємо втричі менше і бачимо, що можемо спокійно обійтись і можемо ще знизити. А тоді ми в три з лишнім рази більше закуповували щороку. І тому в нас імпорт, ну, там по 13-му році імпорт перевищив експорт на 12 мільярдів доларів. Звичайно, що це величезний валютний дисбаланс, і щоб його гасити, треба було спалювати золотовалютні резерви. Але це була така свідома політика. Це не означає, що фіксований курс – це погано. Просто в нас його, ну, не забезпечили. Його тримали штучно декілька років, спеціально доводячи ситуацію до зриву, що і відбулося в 2014 році. Але це не означає, що не можна було забезпечити. Треба було просто не закуповувати надмірно великі об'єми імпорту російських енергоносіїв. І у нас був би валютний баланс між експортом і імпортом. Те, що у нас є зараз, до речі, вже майже рік, приблизно 10 місяців, як в Україні немає жодних економічних підстав для девальвації гривні. Немає економічних чому підстав. Чому це відбувається? Чому? Є три фактори, які формують курс. Курс будь-якої грошової одиниці, в тому числі гривні, формують його. Перший фактор – експортно-імпортний баланс, зовнішньоекономічний, торгівельний. Він у нас зараз позитивний, за підсумками 2015 року, плюс 250 мільйонів доларів. Чому? Експорт у нас падає, але в нас ще більше впав імпорт за рахунок якраз різкого зменшення закупівлі імпорту російських енергоносіїв. І в нас імпорт опустився нижче експорту. І маємо тепер позитивний баланс торгівельний, плюс 250 мільйонів. Другий фактор – платіжний баланс. Завдяки коштам МВФ і інших організацій, які ми отримуємо останні два роки, у нас за підсумками минулого року позитивний платіжний баланс – плюс 560 мільйонів доларів. Тобто позитивний баланс. Так, у нас є відтік капіталу, але кошти МВФ і інших організацій перекривають цей відтік ще на плюс 560 мільйонів. Так, і третій фактор – державний борг. Україна отримала реструктуризацію завдяки тому ж МВФ на 4 роки зі списанням частини держборгу. Тобто державний борг зараз також не тисне на гривню вже майже рік, відколи ми отримали реструктуризацію. Тобто вже майже рік всі три фактори, які формують курс, нам би зараз мали давати як мінімум стабільну гривню, а в принципі навіть її зміцнення. Тоді що, це спекуляція? А чому відбувається девальвація? Правильно ви сказали, це вже штучний процес, і це є наслідок продовження валютних спекуляцій. То була тема війна, потім тема, як зараз, свята. Хоча на свята навпаки відбувається, тому що заощадження в валюті люди здають, щоб поміняти на гривні, щоб святкувати, правильно? Тобто пояснення якісь абсолютно абсурдні. Я вже чекаю, коли нарешті девальвацію гривні пояснять грипом.
От коли вже таке я почую, це вже буде взагалі. Бачите, я читала статтю, яка так цікаво починалася, про те, що ось про здорожчання долара почали говорити, чергове здорожчання, так, і в транспорті, і у ЗМІ, і в Фейсбуку, і в офісах корпорації, і на Банковій. І я думаю, що ж там буде? І далі пояснюється в статті, чому це відбувається, яка в нас економіка. А в кінці один з висновків, що от прийде черговий транш від МВФ 1,7 мільярда доларів і стабілізує гривню. Послухайте, в нас це що, єдина надія тепер транші МВФ? Ну, бачите, вас не викликає таке почуття дежавю, оцього чекання траншів МВФ як спасіння від усього. Дійсно, номінально, надходження, знову ж таки, дуже великих коштів ззовні від МВФ, від інших джерел, тому що після МВФ іде ланцюгова реакція від інших крупних банків і від урядів країн. Надходження цієї валюти має стабілізувати наш валютний ринок. Мало би так бути, повинно би було так бути. Але дивимося останніх 2 роки. Транші ми отримали 4 транші, по-моєму, чи 5 за останні 2 роки. Але поки що немає ніякого зв'язку між надходженням траншів і стабілізацією курсу. Всі 2 роки в нас тривала девальвація гривні, правда? А транші надходили. Причому деякі рази навіть спарені. Тобто суми понад 3 мільярди, навіть один раз було майже 5 мільярдів доларів. Але стабілізації курсу не було. Тобто це вже що говорить? Це говорить про те, що уряд і Національний банк, ну, м'яко кажучи, неефективно використовують ту дуже серйозну зовнішню фінансову допомогу, яку Україна як держава отримає останні 2 роки. Виникає дуже просте запитання – де гроші? Дайте завершимо все-таки думку з приводу курсу. Чи маєте прогноз, що буде далі? Це одне з улюблених питань журналістів, я розумію, але це питання собі ставлять усі, напевно. Для того, щоб прогнозувати, треба мати базу прогнозування. Що таке база прогнозування для курсу? Це є стратегія курсової політики НБУ і уряду. У нас є стратегія курсової політики. Ви сказали, що немає. Немає. Це що означає? Це означає, що ми не можемо передбачити, завтра НБУ буде реагувати на курс, уряд буде реагувати чи не будуть, післязавтра будуть реагувати чи ні. Тобто у нас немає стратегії, чого хоче добитися по курсовій політиці уряд і НБУ. Чи фіксації, чи валютного коридору, чи девальвації свідомої, чи зміцнення свідомого. Ми не маємо стратегії. Ні, ну, слухайте, стратегія має бути так, щоб люди змогли собі купити необхідні ліки, харчування, бажано одяг. Ну і не знаю, хтось може на квартиру назбирати. Стратегія – це, щоб люди могли вижити в цій державі. Стратегія – це трошки ширше поняття. Якщо говорити про курс, ми маємо єдину зачіпку – це прогноз курсу в бюджеті на 16-й рік, який закладений, що середньорічний в 16-му році по року курс буде в межах 24,1-24,4. Оце єдина зачіпка, яку ми можемо взяти. Але зараз, вже сьогодні, ми бачимо, що курс пішов далі цього діапазону, і чи буде реагувати уряд з НБУ, чи не буде, чи будуть вони заганяти курс в той, який закладений в бюджеті, чи відпустять, як і далі, як і було останніх 2 роки, у так зване вільне плавання, ми ж не можемо зрозуміти, бо у нас немає цієї стратегії. А саме головне, що це от таке нерозуміння і непрогнозованість, оце основний елемент того, що відлякує інвесторів. Як українських бізнесменів, так і іноземних. Тому що в Україні неможливо спрогнозувати розвиток економічної ситуації. Впродовж фінансового року вносяться зміни в податкове законодавство, в митне законодавство. Грошово-кредитної політики немає. Кредитні ставки зашкалюють. Курсової стратегії немає. Тому будь-який бізнесмен, будь-яка компанія, яка би навіть хотіла працювати в Україні, вона не може написати бізнес-план на рік. А серйозні компанії, вони пишуть бізнес-план на 10 років, від 10 років і далі. Як у нас можна написати бізнес-план на 10 років? Чи навіть на 3? Пане Андрію, а це можна якось інвестори? Записати в обов'язки чи глави Нацбанку, чи в принципі працівників банківської установи, я не знаю, Міністерства фінансів, що ось мусите контролювати курс, щоб він не виходив за встановлені рамки? Можливо, це звучить смішно, але, вибачте, це відбувається на нашому житті, на наших доходах. Ви йдете логічним шляхом, і це звучить насправді не смішно. Є механізми, які змушують владу працювати в рамках. В Європейському Союзі це так звані рекомендації Єврокомісії. Щороку Єврокомісія видає рекомендації країнам-членам ЄС по напрямках. По медицині вони рекомендують в цьому році робити те-то, те-то. По освіті – так-то, так-то. В економіці – так-то, так-то. І уявіть собі, рекомендації Єврокомісії для членів Європейського Союзу – це практично указ,
яким вони слідують цим рекомендаціям. Хоча це просто рекомендації. Це не закон, це не примус. Це рекомендації Єврокомісії. Ми вам радимо для того, щоб ви розвивались, робити в різних напрямках отак, отак, отак. І це в них працює. А тепер дивимося, що в нас працює. Рекомендації від експертів, від громадських організацій, від інститутів. Влада бере до розгляду? Не бере. Не працюють рекомендації. Закони України працюють? Не працюють. Кодекси України працюють? Не працюють. Конституція України працює? Також проходять політичні вибори, і нова група, яка стала владою, починає тою конституцію знову туди-сюди, як і зараз, знову ми в черговому конституційному процесі. Як заставити владу, незалежно від політичного кольору, бути в рамках, які її зобов'язують отак-то, так-то, так-то, такі-то виконувати параметри, в тому числі по курсу. Я бачу тільки один механізм, який я запропонував у своїй книзі в рамках трифункціональної економічної моделі. Це економічний розділ Конституції з конкретними 10 цифровими параметрами. Коливання курсу впродовж фінансового року не більше 2% в обидві сторони, девальвація чи ревальвація. Там співвідношення між центральними і місцевими бюджетами, про що ми говоримо, децентралізація, 50/50 по доходах, по податках, ну і так далі. Тобто ключові цифри ми закладаємо, співвідношення, так, індекси, показники у найвищу законодавчу форму, в якій у нас, якою в нас є Конституція, економічний розділ з 10 цифр, і тоді вже будь-який уряд, будь-яке керівництво НБУ от має ці цифрові рамки. А таке є в інших конституціях країн світу? Немає такого іншого, але там в них немає в цьому потреби. Тому що там, наприклад, в Сполучених Штатах Америки працює політична культура. Тому що там хоча б тільки дві партії фактично конкурують між собою. Але керівництво партії знає, що якщо вони зроблять життя американців гіршим, на наступних виборах вони просто програють. І там це працює. В Європейському Союзі, крім того ж, схожий механізм, я вам згадав їхній механізм рекомендацій Єврокомісії. Тобто в них працюють такі легші форми, простіші. У нас все це не працює. Якщо не працює, значить ми тоді повинні звернутися до найвищого законодавчого акту прямої дії, якою є Конституція. Тоді це ваше ноу-хау, так, пане Андрію? Ну, можливо, я не знаю, може були десь якісь приклади, але я їх не знаю, я наскільки читав економічну історію. Але я не бачу просто іншого варіанту, як змусити наш політикум, будь-який, який сьогодні працює, який буде працювати завтра, через 5 років, 10 і 20, як їх поставити в рамки. Якісь рамки. Але так. Ж ви самі сказали, що Конституція не працює. Якщо ми згадаємо статті про безкоштовне медичне забезпечення медичне, то теж знаємо, чому, що не працює. Чому не працюють от всі наші, які я перераховував, акти? Так, закони, кодекси, Конституція. Наша Конституція, міжнародні юристи, конституційники кажуть, що це одна з найкращих Конституцій в світі за текстом. Але і в законах, і в кодексах, і в Конституції, так, це у нас все дуже гарний набір чого? Слів. Слова, словосполучення, зібрані в речення. Красиве все, гарно написано. Але слова завжди можна що? Трактувати. Чим і постійно займається наш політикум. Тим більше, що ще й законодавство роблять так, що закладають законодавство протилежні речі. Тобто конфлікт, суддя, так? Конфлікт, і суддя в підсумку, якщо справа доходить до судді, може трактувати і так, і так, і так, має багато варіантів. А коли ми запишемо найвищий законодавчий акт прямої дії в економічний розділ 10 цифр, цифри не можна ніяк трактувати. 50% – це 50%. Отже, рекомендація від Андрія Новака про те, що це можна конкретно записати економічні параметри в Конституцію, таким чином змусити уряд дотримуватися. Я іншого варіанту не бачу. Коли ми закладаємо формули, формули трактувати неможливо. Є до вас перше запитання. Слухаємо. Алло. Добрий день, Михайло, Запоріжжя. Доброго дня. Експерт Фонду суспільної безпеки Юрій Гаврилечко 24 серпня 2015 року на радіо РФМ заявив, що в жовтні 2014 року Національний банк України продав 14 тонн золота золотовалютних резервів. Це вперше було продано за історію України 1/3 золотого запасу. А Олег Ляшко 30 вересня підтвердив цей факт і сказав, що Верховна Рада подобного дозволу не давала. Скажіть, будь ласка, шановний пане Новак,
Чи вам відомо про цю операцію? І як ви вважаєте, якщо така операція дійсно відбулася, як вона могла вплинути на катастрофічний стан української держави? Дякуємо. Дякуємо, пане Михайло. Є поняття золото-валютні резерви. Так? Воно у нас так звучить, як на першому місці стоїть золото. Але ми повинні зрозуміти, що золото – це зараз далеко не ключовий фактор для забезпечення резервів Національного банку. Тому що Національний банк на валютному ринку працює валютою, а не золотом чи іншими дорогоцінними металами. Золото і інші дорогоцінні метали – це як резерв резерву. Це коли вже взагалі валюти немає, чи її майже немає, тоді ми вже доходимо аж до золота. Це перший факт. Другий факт – якщо золото падає в ціні, значить, воно знецінюється, і знецінюється наш оцей золотовалютний резерв. В момент падіння ціни не є погано позбавитись товару, навіть якщо це золото, якщо ціна на нього падає. Тобто, ми повинні дивитись не на, скажімо, склад окремих елементів золотовалютних резервів, а на весь золотовалютний резерв. Особливо валютний кошик. У нас найбільше турбує валютний кошик. І співвідношення в ньому доларів, євро, там, фунтів і всього і інших так званих твердих валют. Оце набагато важливіше, ніж золото і інші дорогоцінні метали, які також є в золотовалютних резервах НБУ. Давос у нас відбувся, так, це величезний такий форум. Маємо добрі результати від нього? Ну, як і в останні роки, для української делегації Давос – це такий форум простягнутої руки. Простягнута рука, дайте ще, будь ласка, грошей. В принципі, українська делегація добилася того, заради чого вона їздила в Давос. Пообіцяно Україні 7 мільярдів доларів в 2016 році від МВФ і, можливо, з інших джерел. А це є головне, бо навіть сама ця інформація, вона вже є позитивна для того ж валютного ринку. Щоб не було тієї ж валютної паніки у наших експортерів, що у нас... чи імпортерів, що в нас не буде валюти. Але, знову ж таки, повторюю, за останні два роки не було зв'язку між надходженням траншів МВФ і стабілізацією курсу. Тобто, знову залишається питання відкритим, ефективність роботи уряду і Національного банку. Ну, а ефективність ми пожинаємо всі, починаючи від рівня зарплат, порівнюючи його з рівнем цін, ну, і закінчуючи тим самим курсом. Пане Андрію, дивіться, ми постійно в інформаційному просторі отримуємо цю інформацію про те, що нам дають чергові транші, чергові кредити, позики, які, можливо, ми повинні, якісь повинні повертати, якісь ні. Все-таки це, до якої міри це також і бажання допомогти, крім того, що це все-таки такий, напевно, бізнес між державами, ось ці кредити і фінансова допомога? Я так розумію, що на рівні Великої Сімки прийнято рішення підтримувати Україну в будь-якому випадку, при будь-яких обставинах. Чому? Тому що Україна – це зараз та велика українська стіна, яка зупиняє агресію російську, щоб вона не рухалась далі в цивілізований світ, в Європу. І от Велика Сімка прийняла рішення – краще підтримувати цю стіну, ніж отримати війну в себе на території. Це, в принципі, і дешевше. Але величина цієї підтримки, тобто чи на мінімальному рівні, як зараз, чи на набагато вищому, це вже залежить від нашої внутрішньої економічної політики. Коли вона така неефективна, як зараз, ми будемо завжди мати, але тільки мінімум допомоги. Тільки для того, щоб взагалі економіка не повалилась. Звісно, вони повинні бачити віддачу. Щоб розраховувати на більше, а ми можемо на це розраховувати, тому що Україна дуже приваблива для інвестицій. Тут уже потрібна внутрішня економічна політика. Дякую, пане Андрію. Нашим гостем сьогодні був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Говорили про економічну ситуацію, про те, як втримати курси, про те, як забезпечити гідне життя, гідні доходи всім українцям. Дякую, що ви прийшли. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі. На слуху.